Вітаю вас. Сьогодні у нас в гостях архієпископ Рівненський та Острозький, керуючий справами Рівненської єпархії Української православної церкви Київського патріархату. Вітаю вас. Вітаю. Хотілося підвести підсумки оцього року, що пройшов, так, і побачити, що нас чекає в наступному році. І в руслі цього я хотів би запитатися про вас життєвий шлях, що ви пройшли до того, як ви стали на цій посаді. В першу чергу я радий вас бачити. Вітаю всіх телеглядачів, які зараз дивляться і спостерігають за нашою передачею. І напередодні свят хочу побажати доброго настрою і твердої віри у добру перемогу. Найперше, я так про себе не дуже люблю розповідати, тому що, як правило, ми, церковні люди, про нас і так багато чого відомо. Але якщо коротко, то я був пострижений у монашество у Михайлівському Золотоверху монастирі у 2000 році, у першому курсі Київської духовної академії. І після завершення навчання, після того, як я здобув ступінь кандидата богословських наук, невдовзі мене було призначено керуючим справами Київської патріархії. По суті, це бути найближчим помічником у таких буденних справах у патріархії біля Святішого Патріарха Філарета. Мабуть, із-за того, що патріарх мене бачив мою працю, то в 2007 році патріарх вирішив висунути мою кандидатуру на рукоположення в єпископи. І з того часу я тружуся вже в архієрейському сані. Уже третій рік з Божою допомогою маю честь керувати славною Рівненською єпархією, яка славна своїми духовними традиціями, багата духовними традиціями. Тому намагаюся відноситись до цього відповідально. Ось як мені це виходить, то вже хай судять наші парафіяни. Ви також виконуєте дві ролі, наскільки я розумію. Ще ви як відповідаєте за зовнішні зв'язки Української церкви? Так, з недавнього часу я виконую обов'язки, очолюю управління зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви Київського патріархату. З Божою допомогою намагаюся, крім справ єпархіальних, ще трудитися над парафіями, які перебувають за кордоном, крім Сполучених Штатів Америки, які перебувають безпосередньо під керівництвом нашого патріарха. В руслі тих подій, які відбуваються, важливо пріоритети України на зовнішньому ринку, саме церковні пріоритети. Розкажіть про ці пріоритети, що саме важливе для нас? За дуже короткий термін у Європі було засновано і відкрито декілька нових парафій саме Української православної церкви Київського патріархату, що для нас стало добрим знаком і добрим свідченням того, що наші парафіяни, в першу чергу ті, які перебувають офіційно, вже офіційно працевлаштовані в багатьох європейських країнах, це, зокрема, Італія, Португалія, Іспанія, Австрія, Німеччина, відчуваючи духовну потребу мати свого пастиря, відвідувати богослужіння Української православної церкви Київського патріархату, то добрим знаком є те, що наші парафіяни нарешті почали вже сміливо організовуватися. Якщо раніше велика частина з них відвідували або парафії Московського патріархату, або парафії Російської закордонної православної церкви, або парафії Української греко-католицької церкви, то зараз вже велика кількість цих людей намагаються і об'єднуються в православні громади Київського патріархату, що для нас стає такою доброю ознакою того, що ми стаємо ще доросліші. Тому що ще більш як 10 років тому назад ми могли тільки мріяти про офіційні парафії, наші парафії за кордоном. Із-за того, що в цьому великою мірою перешкоджала, по суті, до сих пір перешкоджає Російська православна церква. Прокоментуйте ці події на рахунок підписання меморандуму. Пару слів на рахунок.
Мабуть, не випадково, а промислительно, і не мабуть, а точно сталася подія в Рівному нещодавно, коли вперше офіційно, в першу чергу Київські і Московські патріархати зустрілися і офіційно поставили підписи з печатками на одному листку паперу. І це був не простий папір, це був надрукований меморандум, в якому було 5 основних пунктів, але я би хотів зосередитись на одному, що стало знаковим, і що, по суті, стало причиною того, що потім ці підписи були відкликані. Був 3-й пункт, в якому ми всі однозначно, без будь-яких заперечень, засудили Росію як державу-агресора. Ну і, мабуть, пізніше це викликало певну критику безпосередньо з боку Московського патріарха, тому що якби Українська Православна Церква Московського патріархату не намагала проголошувати себе, що вона є незалежною в управлінні, чи автономною, чи як вони іноді вже дозволяють собі сказати, автокефальною, по суті, ця церква є під владною Російській Православній Церкві. І саме це стало причиною, що, на жаль, цей меморандум проіснував всього декілька днів. А пізніше, коли владики Московського патріархату отримали сувору догану і від предстоятеля митрополита Онуфрія, і, мабуть, від патріарха Кирила, то були змушені відкликати свої підписи, інакше вони би втратили дуже багато. Ось в першу чергу, мабуть, єпархії. Але я дякую Богові і скільки буду жити, буду з повагою ставитися до цієї події, тому що ця подія показала, що ми все ж таки можемо об'єднатися, що насправді реальних причин до того, щоб дві православні церкви, які сьогодні відрізняються тільки мовою богослужінь, дійсно можуть стати єдиною. І єдиною перешкодою на шляху цього об'єднання є сьогодні Російська Православна Церква, так само, як на шляху об'єднання держави української перешкодою є безпосередньо сам російський президент. Ну, до політики вдаватися не будемо, але, бачите, все ж таки в Росії церква і політика не від'єднані один від одного. Все-таки які мотиви були очільників Московського патріархату, що вони підписали саме це? Ну, потім відкликали, але підписали. Я здогадуюся, що коли обидва владики, а в першу чергу владика Рівненський і Острозький Варфоломій, коли він підписував меморандум, він сподівався, що він цим підписом зупинить процес, який до сих пір відбувається, коли парафії Московського патріархату переходять в Київський патріархат. Але я хотів би наголосити на цьому, що не ми стали причиною переходу. Причиною стала сама російська церква, її позиції, ну і сама Українська Православна Церква Московського патріархату, зокрема, багато її представників, коли вони почали відверто підтримувати сепаратистські настрої, виголошувати антиукраїнські лозунги і, зрештою, ну, підтримувати аж ніяк не українську державу. І це також були випадки, коли священники Московського патріархату відмовлялися відспівувати воїнів, які вже загинули, відмовлялися служити молебні за українську державу, за перемогу української держави. Ну і це все стало причиною, що цей процес дійсно почався. Ваше Преосвященство, скажіть, будь ласка, на рахунок того, яка перспектива у 2015 році? Тобто, ну, люди хочуть знати, що ж нас чекає, чи буде об'єднання це, чи буде далі, ми будемо роз'єднані? Як неодноразово повторює наш предстоятель, святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет, що те, що неможливо людям, можливо для Бога. І коли саме буде об'єднання, звичайно, знає тільки один Господь. Але ми зобов'язані вірити, що цей процес відбудеться якомога швидше. Тому що тільки тоді українська держава буде сильною і здоровою, і духовно, і фізично, коли в ній буде єдина Українська Православна Церква, яка є і буде ще довго століть залишатися найбільшою конфесією і найсильнішою церквою в Україні.
Чи не є показником якраз от об'єднання церков якраз духовного здоров'я нації? Тобто наскільки люди хочуть об'єднуватися, настільки вони здорові духовно? Я зрозумів, Михайло Денисович, ви дуже правильно підмітили. От саме якраз те, що процес об'єднання, по суті, вже давно почався. І те, що громади переходять з однієї конфесії в іншу, то я не хочу засуджувати Московський патріархат. У мене і там є багато друзів, я з багатьма людьми спілкуюся. Але вони певною мірою зараз стали заручниками, зокрема керівництво і самі священники. І тому люди, по суті, почали їм допомагати. Тобто зараз прості парафіяни вирішують те, що мали б вирішувати їх керівництво. І це є ознакою того, що люди нарешті почали відновлювати духовне здоров'я. Люди побачили правду, люди захотіли стати на бік правди. А як показує церковний досвід, що повноцінне здоров'я у нас є тоді, коли ми здорові не тільки фізично, але й духовно. І цей процес, що зараз відбувається, якраз дійсно є свідченням і показником того, що наша нація стає сильнішою, здоровішою і в майбутньому дійсно буде єдиною і могутньою. Я от коли з Філаретом останній раз ми зустрічалися, це було декілька років назад, і він тоді наголошував, що московський патріархат, він трошки якось перевищує свої релігійні канони. І, м'яко кажучи. М'яко кажучи, так. І він казав, що можливо цю проблему вирішить Вселенський собор. Тобто тоді, коли зберуться багато конфесій і спробують це обговорити. Ми дуже сподіваємося, що цю проблему може вирішити Вселенський Собор. Але, як показують останні події і на Фанарі, і зустрічі і Вселенського Патріарха з Папою Римським, і Вселенського Патріарха Варфоломія з російським Патріархом Кирилом, що Вселенський Патріарх на сьогодні має великий авторитет, але недостатньо сміливості. Бо дійсно Вселенський Патріарх вже міг давно би вирішити цю проблему, але великою мірою він боїться, щоб Росія не помстилася за цей важливий крок. Бо шляхів об'єднати нас є дуже багато. І всі схеми, всі важелі у Вселенського Патріарха є. Ось я не хочу, як кажуть, детально говорити, тому що не хочу лишнім чином обнадіювати наших парафіян. Але є ще одна дуже дієва і самонадійна схема. Ми можемо сміливо в будь-якому разі обійтися без втручання інших іноземних патріархів, якщо ми самі прикладемо великої сили волі і об'єднаємося самі всередині. І коли це станеться, повірте, тоді вже в жодного патріарха, і Вселенського, і інших патріархів не залишиться просто вибору, щоб не те, щоб визнати нас. Саме головне, щоб Господь нас визнавав, і ми самі себе визнавали, а просто, щоб дійсно нам уже простягнути руку і сказати, от ви наші співбрати, ми можемо вже з вами офіційно молитися. Тому об'єднання має початися в нашій голові і в наших серцях. Коли це станеться, а я вірю, що воно вже відбувається, правда, дуже повільно і потихеньку. Але обов'язково воно закінчиться успіхом для України. Чи ви читаєте мої думки, але питання в тому стоїть, що як зараз ми поступаємо в зовнішній політиці, так? Ми просимо кошти в різних інших держав, і ці держави кажуть, ви спочатку наведіть порядок в себе, а потім ми вам дамо кошти. Так само і тут, ви кажете, що спочатку люди повинні всередині об'єднатися, тоді так. Тільки вони можуть надіятися на когось ззовні. І, можливо, от такий інструмент, як опитування людей, я очолюю зараз благодійний фонд «Любіть Україну», ми можемо зробити таке опитування і спробувати побачити думку людей і вже подивитися, що потрібно зробити, щоб люди дійсно піднялись духовно. І якщо ви дозволите, ми можемо це провести. Це було б дуже добре. І я в цій справі бажаю успіху вам і щоб ви знайшли таку підготували цілу палітру різних запитань, тому що чим конкретніші і дійсно, чим більше тих запитань, які люди хочуть почути, тим більш об'єктивну думку ви отримаєте і дійсно зможете зробити такий соціологічний зріз, з якого потім зробити правильні висновки.
Ось, якщо потрібна буде наша допомога, ми з радістю приєднаємося. Дякую. Тут наближаються наші свята, Різдво. Побутує думка, що це Різдво – це застілля, це якась п'янка, чи це весело провести час. А от що б ви бачите, яку духовну частину, яким чином от побачити, що люди відроджуються духовно, саме святкуючи це свято? Найпершим показником має бути відвідування нами храму Божого. Якщо ми всією родиною, всією сім'єю, а не тільки там один представник іде в церкву, а всі решту сплять. Чим більше ми відвідуємо храм, тим більше ми стаємо причасні до тої справжньої духовно-благодатної радості. Бо Богу можна молитися в будь-якому місці, навіть вдома, сидячи на кріслі. Але відчути ту велику духовну радість євхаристійну можна тільки в храмі, тому що в храмі звершується найбільше чудо – це Євхаристія, де відбувається перетворення тіла, хліба в тіло Христове, а вина в кров Христову. І от в чому цінність громади парафіальної, коли всі люди в один день, в одну мить сходяться і служать літургію, служать службу Божу. А на Різдво, як правило, ця служба особлива. Тому я щиро бажаю, щоб всі в різдвяну ніч чи в різдвяний ранок мали можливість помолитися, а потім уже після молитви зібратися за в першу чергу попробувати куті і на Святий Вечір, і на другий день Різдва. Ось поколядувати, посвяткувати і тим самим збагатити той духовний фонд, який вже в нас є. Зараз ми в першу чергу велику увагу приділяємо соціальному служінню. Тому що, як би не було, але в Україні зараз відбувається війна. Тому ми великі зусилля, майже всі зусилля направляємо на те, щоб і кошти збирати, і їжу, тобто консерви, медикаменти, тобто все, чим тільки ми можемо. Ми кожен раз, коли назбираємо, відправляємо або через волонтерів, або через наших владик, які служать в Донецькій, в Луганській єпархії, відправляємо цю допомогу. Тому намагаємося зараз велику увагу приділити соціальному служінню. Ну і не забуваємо про те, про всі ті акції благодійні, всі ті речі, які вже функціонують в єпархії. На останок, як нас традиційно, побажання для наших глядачів, для парафіян. Найперше, я вас особисто і вашу родину вітаю святом і бажаю гарно провести в здоров'ї і благополуччі. А також щиро вітаю всіх парафіян без розподілу на московські і київські патріархати. Бажаю, щоб всі ми провели ці свята в радості. Родинам, які зазнали втрати на війні, бажаю, щоб Господь укріпив і додав більше віри, сили. І щоб ви пам'ятали, що ваші діти зараз перед престолом Божим. І щоб всіх нас Господь і надалі беріг, щоб ми в скорому часі побачили перемогу, щоб ми забули навіть, що таке слово війна, і щоб ми всі перебували здорові і духовно, і фізично. З наступаючим Різдвом Христовим! Я хочу подякувати вам за таку мудру і сміливу позицію, і до наступних зустрічей. Вам дякую.